Останнім учасником фіналу восьми Кубка України з баскетболу став чинний володар трофею «Южненський хімік». Нагадаю, цьогоріч турнір відбувається за скороченою схемою, якою є позиція Федерації баскетболу України, яка скаржиться на недофінансування з держбюджету. З 23 грудня по 10 січня зупинять матчі Суперліги, а Кубок України буде розіграно у форматі не фіналу чотирьох, а фіналу восьми. Менше матчів, менше витрат. Поєдинок відповідь 1/8 фіналу «Хімік» провів у гостях проти клубу «Харківські Соколи». Підопічні Віталія Степановського хоч і програли 76-90, але впевнено вирішили завдання виходу до наступного етапу змагань. Южненцям допомогла домашня розгромна перемога з рахунком 98-56. Відіграти різницю в 42 очки клубу з Харкова було практично нереально. Відзначимо, що протягом трьох ігрових відрізків матчу «Хімік» лідирував. Коли стало остаточно зрозуміло, що результат протистояння вирішений, фаворити розслабилися. Четверту чверть харківські «Соколи» виграли з рахунком 31-12, але далі боротьбу за кубок продовжить «Хімік». Були, тому що порушення права.